Це службовий собака Булат. Йому 8 років і він здобув найбільшу кількість балів у першості Південного міжрегіонального управління з питань виконання кримінальних покарань та пробації Мін'юсту. У результаті став переможцем. Булат, він у мене з місяця, місячним щенком, от таким клубочком, він у мене був на ладошечці. І от з місяця він вже почав служити. В сумку їздив на роботі, Булат сидить. Голова виглядувала, кісточки такі у нього на ушах. Нравиться він всім. Булат демонстрував, як уміє протидіяти злочинам. Кінологи переконані, собака надійніший за будь-які технологічні новинки. Може не спрацювати якийсь там електронна система ІТЗО. Може там десь бути неуважним чатовий. Службовий собака постійно начікує і допомагає нам нести службу, знаходити правопорушників, знаходити заборонений речі, не допустити втечі засуджених. Змагання тривали 2 дні у Петрівській виправній колонії. Участь у них взяли представники Одеської, Миколаївської, Херсонської та Кіровоградської областей. Всього 20 учасників. В перший день перевіряли, як собаки виконують команди. Демонстрували, як уміють реагувати на кінолога, навіть коли той виконує тільки жест. Його розуміння, його четверолапого друга, який розуміє його навіть з погляду, і який допомагає йому не тільки у службі, але і в житті. Власний рецепт успіху має кожен з кінологів. Очень много работать над собой, то есть самодрессировка, називаємо це простими словами. Не можна ніколи собачку обіжати, сидіти. Треба терпіння і багато треба цьому приділяти уваги. Чотирилапі здебільшого дивували своїми вміннями, втім із завданням не впоралися всі. Кінологи пояснюють, як у собак, так і в людей теж є настрій. І іноді він впливає на бажання працювати. Дуже сподобалось те, що молоді хлопці 22-23-річні показали також гарні результати. І в їх очах бачилось бажання, і навіть якщо щось не вийшло в них чи їх службових собак, розчарування навіть чуть ли не до сліз. І ми заохотили людей, тому що, наприклад, деякі кінологи, які не посягли там перше, друге, третє місце, але займалися і мають певні навички, наприклад, пошуки стріляних гільз, пошуки схованої речі на контрольно-слідовій смузі. Цьогоріч змагання проводилися вперше з 2013 року. Переможець отримав смачні подарунки. Є син, дочь, і коли вони приносять якісь радості зі школи, показателі, да, награди. Так же само от і я зараз за нього радуюсь. Наступний етап змагань – всеукраїнський. Честь Південного регіону Булат захищатиме вже цієї осені. Віктор Голобородько, Ірина Гайдук, Олександр Кумпан, Максим Очинаш. Телевізійні новини. СІБІН.